25 грудня, в ефірі «Деталі», у студії Євген Коптєв. Вітаю вас. Одна людина померла, 6 у важкому стані. В лікарні Кам'янського після операції пацієнтам стало зле. Їх терміново перевели до обласної лікарні, та одну жінку врятувати не вдалося. У поліції повідомляють, під час хірургічного втручання медики Кам'янського використовували певний препарат. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. Відмовилися від традиційної ялинки. Цьогоріч у парку Глоби замість зеленої красуні встановили арт-об'єкт, що рухається. Як до цього ставляться городяни і що говорять чиновники? Тетяна Заєць збирала думки. Справжнє місто професій. Справжнє місто професій, де кожен може відшукати своє покликання. Спеціальні тренувальні станції організували для учнів інтернатів на Донеччині. Хлопці та дівчата власноруч пробували накладати... Ще раз. Справжнє місто професій, де кожен може відшукати своє покликання. Спеціальні тренувальні станції організували для учнів інтернатів на Донеччині. Хлопці та дівчата власноруч пробували накладати медичного джгута, варити каву та багато іншого. Допомагав їм мій колега, ведучий каналу «Україна» Олег Панюта. Як це було, бачили наші кореспонденти. Раз, два, три, чотири. Стас вчиться надавати першу допомогу. Цей досвід для нього надзвичайно важливий. Це моє перше практичне заняття. Все-таки я не ошибся зі своєю дальнейшою професією. Буду поступати в медколедж. Поряд зі станцією медичної допомоги – міні-кав'ярня. Секретами приготування смачної кави ділиться професійний бариста. Майбутні випускники Слов'янського інтернату у захваті. Доторкнутися до омріяної професії виявилося не подив просто. Всім привіт, мене звати Оксана. В будущем я хочу стати блогером. Я перша стала і почала на камеру розказувати, скільки мені років, як мене звати, в общем, розказувати себе. Визначитися із вибором підліткам допомагав ведучий каналу «Україна» Олег Панюта. Я сьогодні насправді щасливий, тому що я сьогодні побачив у справжньому щасливі обличчя, щасливі очі дітей. Бо якщо в кожного з нас, в нашому дитинстві була б можливість доторкнутися до мрії, і не просто доторкнутися, а зробити своїми руками каву, або дізнатися, як правильно взяти в руки фотоапарат, або дійсно накласти жгут, або допомогти, надати першу медичну допомогу, можливо, і в нас серед наших сьогоднішніх професій були набагато щасливіші люди. Такі заходи в інтернатах Донеччини відбуваються не вперше. Фонд Ріната Ахметова проводить мотиваційні зустрічі за участю зірок телебачення, аби надихнути дітей та подарувати віру у власні сили. Як говорять китайці, я учу, що житель Чхен. Хто хоче, тот доб'ється. А фонд тільки наставляє на це діло, і у тебе вийде. Стучитесь, і вам відкриють. Цикл зустрічей «Твоя суперсила» – це частина наймасштабнішої в Україні акції «Рінат Ахметов дітям», яка за 19 років стала традицією добра і особистої участі в житті кожної дитини. Очень рада, что к нам вновь заехал фонд Рината Ахметова. Просто огромное спасибо за то, что мы перешли к теории, от теории к практике. Хочу сказать огромное спасибо. Действительно, вот многим школам специализированным это на самом деле нужно, так как у многих деток есть родители. Тільки за останні 5 років учасниками акції стало 700 тисяч дітей. А цього року до них приєднається ще 90 тисяч хлопчиків і дівчаток. У місті професій Стас часу не гаяв. Під керівництвом фахівців на практиці спробував себе у кожній галузі, аби все зважити та впевнитися у власному виборі. Юлія Черкаська, Оксана Корчма, Євген Якунін. Деталі. Не вживають спиртне і не їдять м'ясо, а головне релігійне свято зустрічають у костелах. Саме так католики відзначають Різдво. Більше про традиції розкаже Христина Темченко.
У костелі святкова атмосфера. Храм вже готують до зустрічі сходження різдвяної зірки. Не бойтесь, я принес вам и всем людям благую весть. Сегодня в Вифлееме родился на свет Спаситель. Тут все прикрашено квітами, лозами, свічками і скульптурами святих. І це для нас знак того, що Христос вже близько, що Він вже наближується. Особливо багатько в храмі вінків. Католики їх порівнюють із символом народження та безсмертям Спасителя. Саме тому ними щоразу прикрашають домівки на Пасху та Різдво. Вінки у католиків символізують вічне життя, яке дарує Воскресіння. Червоний колір – знак пролитої крові Христом. Зелений – символ перемоги, життя над смертю. 4 тижні до Різдва у католиків період Адвенту або молитви. Увесь цей час віруючі щодня ходять до костелу і моляться. Це радісний період очікування, тобто тут немає якихось особливих постів. Ми хочемо наставити себе, щоб бути готовими так, на цей прихід Ісуса. У святвечір традиційно у храмі проводять святкову проповідь для знедолених та одиноких. У костелі лунає органна музика та співає дитячий хор недільної школи. А це центр українсько-польської співпраці у Дніпрі. Тут кожен чітко дотримується всіх католицьких традицій. Щороку напередодні Різдва усі прихожани збираються за одним столом. Особисто в нашому центрі ми збираємося і починаємо розповідати про традиції саме Різдва, які відбуваються в Польщі, які традиції використовуються, що безпосередньо в цей час робиться. Як бачите, ми формуємо свій власний стіл. І перед тим, як їсти, тут спершу молитва. Їх освячила. Так же багато ще пшестрашили. Далі головна традиція – ламання оплатку так званого святого хліба та головної страви різдвяного столу. Коли батьки, діти хочуть в цьому оплатку поділитися з другим, так? Тобто складається побажання і відривається кусочок цього оплатка на знак того, що я готовий своє життя віддати тобі. Я хочу поділитися своїм життям з тобою. Здоров'я. Щастя та милого. Після вкушання святої страви можна приступати до основної трапези – вечеря без м'яса та спиртного. На столі лише традиційні – гречка з грибами і запечений короб. З напоїв – узвар. До того ж, не забуваємо про вареники. Вареники ми маємо сьогодні з картоплею і також можуть бути солодкі вареники. Це вареники з вишні. Що стосується солодкого, ось такий от рулет з маком. І ще забула сказати про одну з таких страв – це тушкована капуста. На різдвяний стіл завжди ставлять порожню тарілку для Пана Бога, а під скатертину обов'язково кладуть солому. І потім, коли закінчується вечеря, то починаємо на цьому сіні гадати. Так. Якщо соломинку витягнеш, що вона буде прямою, це значить, буде наступний рік дуже простим і легким. Після застілля та гадання традиційно католики співають колядки. Ми чекаємо на тебе, Пана, за скоро прийдеш на Господа Пана. Період Різдва поляки святкують до католицького хрещення 6 січня. Христина Темченко, Богдан Пападін, Микола Шараєвський. Деталі. Україна вже наповну святкує Різдво та Новий рік. Цей тиждень – час корпоративів. Аби гуляння вдалося, люди вигадують щось нове. Хоча не забувають і про традиції. Як святкувати, щоб залишилися тільки приємні спогади? Деталі у наступному сюжеті. Новорічні та різдвяні свята – це гаряча пора для артистів, каже головний шикидим України Віктор Павлік. Люди бавляться, люди їдять багато, п'ють багато. І яке свято без пісні, без виступу артиста?
Натомість сам співак на свята воліє бути вдома. Ми часом ставимо завищений гонорар спеціально, щоб не виступати, ніде не працювати, щоб зустріти Новий рік і день народження вдома. Але це часом спрацьовує і дають добрий гонорар, і тоді працюємо. Ресторатор Дмитро розказує, що найчастіше корпоративи намагаються відсвяткувати у п'ятницю чи суботу, щоб наступний день був вільним. У їхньому закладі три зали. Показу найбільший – на 100 осіб. Аренды зала мы не берем, то есть предлагаем сделать заказ из расчета 500 гривен на человека, это холодные горячие закуски. Меню в ресторані двох видів – звичайне та святкове. У новорічному, наприклад, обов'язково є салат олів'є. Ми в один із минулих років хотіли від цього уйти, але кожен гость, який приходив, хотів бачити новогодню ніч і на корпоративах іменно хоче бачити олів'є. Урізноманітнити корпоративи допомагають івент-агенції. Керівник одного з таких Артем Гагарін зізнається, мусять шукати нові підходи. Наприклад, використовувати відео. Це подобається глядачам. І шукати родзинку. Даже если это банальные 90-е, которые были популярны в том году, эта тематика, в этом году она все равно продолжается у некоторых, то все равно что-то там внутри другое. Ну, допустим, популярный сериал от HBO в этом году «Чернобыль». И вот даже по таким тематикам бывают новогодние корпоративы. Часто люди самі не знають, яким має бути гуляння. Хтось хоче дивитися шоу, а хтось хоче сам участвувати в цьому шоу, а хтось просто хоче піти і напитися. Фахівець з етикету Наталя Адаменко рекомендує дівчатам не взувати високих підборів на корпоративи, а сумочку брати з довгим ремінцем, щоб зручно носити на плечі. Не набридати начальнику, він і так вас побачить. Пам'ятайте, що корпоративи, ну, частіше за все відбуваються яким методом, якщо можна так сказати, фуршет. Що головне, не забувайте відійти від столу, тому що буває так, що люди підходять і стоять, а ті, хто не встиг, вже починають, знаєте, ліктями, там якось руками. Але найголовніша порада від нашого експерта – не варто напиватися. Знаєте, як то кажуть, якщо що, наздоженетесь вдома, не пийте багато. Євгенія Москалець, Олексій Фалін, Кирило Іванов, Валерій Рябченко. Деталі. Дощ та туман обіцяють на Дніпропетровщині найближчими днями. У день повітря прогріватиметься до 10 градусів, вночі від мінус 1. Дощ та туман обіцяють на Дніпропетровщині найближчими днями. У день повітря прогріватиметься до 10 градусів, вночі від мінус 1 до плюс 4. На вихідних обіцяють дощ із мокрим снігом, але через плюсову температуру до Нового року він розтане. Дійсно, зараз грудень у нас теплий. Друга декада грудня була вище норми на 5 градусів майже. І, в принципі, така погода вже стає, ну, не винятком, а нормою для нашого регіону. На найближчі декілька діб ми очікуємо таку ж погоду, як зараз, хмарну з невеликими дощами. А у нас це всі новини у випуску. Більше інформації на сайті 34.ua. Залишайтеся з деталями.